вітаю. Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білиш. Бунт за ґратами. В'язні одеської колонії захопили заручників і влаштували пожежу. Чого вимагали? Хутро вбиває. Навколо підприємства у Прикарпатській Тисмениці гине все живе. Як зупинити екоцид? Начувайся, Трампе. В американського президента несподівано з'явився сильний конкурент на виборах. Хто він? На порозі сенсації. Археологи майже знайшли могилу Богдана Хмельницького. Що їм відомо? Голосування без бюлетенів і скриньок. У ЦВК заявляють, що не встигнуть придбати товари, необхідні для проведення дострокових парламентських виборів, якщо депутати не змінять закон про публічні закупівлі. І згідно з документом, лише на тендер і друк бюлетенів необхідно більш ніж 2 місяці. А зміни, які дозволяють уникнути цієї правової колізії, Верховна Рада навіть не включила до порядку денного. Ми входимо в критичну зону, коли фактично закупівлі можуть бути не здійснені, тому що в нас не буде учасників, тому що буде оскарження і таке інше. Треба сісти, знайти правове рішення цієї проблеми, яка склалася, реалізувати його шляхом надання Центральної виборчої комісії саме правових механізмів для здійснення необхідних процедур щодо забезпечення виборів депутатів 2019 року позачергових. Законопроекти про порядок дострокових виборів, гучні заяви та судові скарги. Про що сьогодні сперечалися на Погоджувальній раді, знає Юлія Жешко. Розпочалась Погоджувальна рада не так, як завжди. Замість вступного слова спікер одразу перейшов до настанов і доручень. Перша стосувалась поправок до виборчого кодексу. Розгляд цього законопроекту парламент розпочав тиждень тому, але справу так і не завершив. Даю доручення голові комітету з правової політики та правосуддя підготувати негайно до розгляду у другому читанні виборчий кодекс 31.12.1, зокрема і мого авторства, який саме і передбачає запровадження відкритих списків. Одразу після цієї заяви лунали прогнози, скільки часу може тривати розгляд законопроекту, враховуючи кількість поправок. Настрої сьогодні песимістичні, на превеликий жаль. Наскільки мені відомо, внесено і вже от тільки що Віктор сказав, 4000 правок, ну це півроку розглядів, ну це неможливо. Люди повинні розуміти правду. Коли з парламентської трибуни колеги з інших фракцій рвали на грудях сорочку, агітуючи за те, щоб були прийняті зміни до виборчого законодавства в частині відкритих списків, я їм хочу сказати, ось вони є в мене в руках. Їх можна вже хоч завтра виносити до сесійної зали і приймати. Тут немає 4500 поправок. Тут є опрацьованих 4500 поправок. Друге питання, яке внесли до списку нагальних – закон про тимчасові слідчі комісії. Саме він містить пункт щодо процедури імпічменту президента. І представники кількох фракцій, зокрема БПП та Народного фронту, запевнили – голосуватимуть «за». Разом із тим зазначили, що указ голови держави щодо дострокових виборів підлягає оскарженню. Фракція нашої політичної сили підтримує позицію Андрія Парубія про пришвидшення розгляду і прийняття законопроєктів про тимчасові слідчі комісії, про незаконне збагачення та проведення виборів до парламенту на пропорційній основі за відкритими списками. Рада розпущена президентом. Мені цікаво, як розпущена рада може бути ефективною. Ви зараз закликали голосувати за законопроекти, за реформи. Я хочу натомість побачити, скільки вас завтра буде в парламенті. Чи ви ще не поїдете по округам? Тепер наступне. Фракція Народного фронту минулого тижня звернулася до Конституційного суду з поданням про визнання таким, що не відповідає Конституції України, указу президента Зеленського про розпуск Верховної Ради 8-го скликання. І ще одна важлива тема – процедура відставки прем'єр-міністра та Кабміну. Хочу наголосити, що згідно закону, з моменту подачі заяви про відставку, протягом 10 днів комітет має розглянути питання відставки прем'єр-міністра і Кабінету міністрів. На середу я теж дав доручення комітету невідкладно розглянути. Я сподіваюся, що комітет розгляне. І в четвер ми, відповідно, зможемо це питання поставити на порядок денний сесії. Та на думку представників деяких фракцій, почати роботу парламент має з так званих газових питань. Мінімум третина ціни на газ –
сьогодні необґрунтована навіть з європейських ринків. Саме тому ми пропонуємо зараз уряду, новому президенту негайно прийняти всі необхідні рішення для того, щоб заборонити посередництво в придбанні європейського природного газу для України на європейських ринках. Вже можна спокійно сідати з урядом, говорити про реальні вимоги МВФ, про те, що не може бути вся країна і люди заручниками вимог МВФ, тим більше уряд вже і так іде з Богом, хлопнули дверима і готові піти. То давайте хоча б це питання розглянемо. Та окрім звичних дискусій, уїдливими зауваженнями обмінялись спікер Верховної Ради та представник президента в парламенті. Сперечались, чи має право останній виступати на Погоджувальній Раді. Один з наших депутатів подав суд з приводу того, що представник президента не має права мати виступу на Погоджувальній Раді. Ця ремарка, вона могла б мати місце після того, як у вас було на руках рішення апеляційної інстанції. Тепер, що стосується даного моменту, даної погоджувальної отради. Президент звернувся з трьома пропозиціями. Це не недоторканність депутатів, а найбільш готовий нормативно-правовий акт і зміни до Конституції, які вже пройшли. Друге, це питання процедури незаконного збагачення. І третє, це виборчий кодекс. Єдине, чого ми не могли зрозуміти, для чого Верховній Раді витрачати цілих 5 років для того, щоб прийняти оці нормативно-правові акти. Ера якихось домовностей під кулуарних абсолютно завершено. Та попри чвари, порядок денний на тиждень нардепи все ж таки сформували. І окрім документів щодо перезавантаження влади, до нього потрапила і низка соціальних законопроєктів. Юлія Жешко, Максим Чеплін та Павло Лисенко. Подробиці телеканал Інтер. В опозиційній платформі «За життя» сьогодні провели 22-й з'їзд цієї політсили. Під час наради узгодили плани на майбутнє та ухвалили важливі кадрові рішення. Згідно з рішенням з'їзду опозиційної платформи «За життя», Юрій Бойко та Вадим Рабінович обрані на посади співголів політичної партії. Обговорили на засіданні кандидатури інших керівників. Віктор Медведчук отримав посаду голови стратегічної ради політсили, а Сергій Льовочкін обійняв посаду голови виконавчого комітету опозиційної платформи «За життя». Негайно відновити водопостачання на Донбасі вимагають в опозиційній платформі «За життя». Про це йдеться у заяві політичної сили. Понад 100 тисяч українців лишилися без води у Бахмутському районі Донецької області через відключення від електрики Артемівської фільтрувальної станції. Причини – це борги компанії «Вода Донбасу» перед енергопостачальником. Сума заборгованості сягнула понад 1 мільярд гривень. Якщо проблему не вирішать найближчим часом, без води можуть лишитися 1,5 мільйона українців. Більше про цю надзвичайну ситуацію дивіться завтра. Обстріли на Донбасі не припиняються. Сьогодні бойовики відкривали вогонь тричі. Використовували міномети забороненого 82-го калібру, а також гранатомети і кулемети. Втрат серед українських військових немає. На ворожі провокації вони дали адекватну відповідь. Втрати противника зараз уточнюються. Сьогодні до роковин загибелі зіркою Героя України посмертно нагородили полковника Андрія Соколенка. І з самого початку війни він разом із волонтерами возив на фронт гуманітарку. Солдати називали його «наш батя» та «кращий із поміж офіцерів». У травні 15-го року фактично самотужки Андрій намагався провести бійцям продукти та одяг крізь заміновану бойовиками зону. І ця дорога стала для нього останньою. Соколенко підірвався на міні. У загиблого залишилася дружина та донька. Нагороду із рук керівництва Міністерства внутрішніх справ отримала мати Андрія. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю і подвигом полковника Соколенка та усіх, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Нагороджена орденом за мужність 3-го ступеня посмертно та присвоєна звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» посмертно. Серце розділилось на 2 половини. Одна плаче, гірко плаче, а другу переповнює гордість за сина, за ту вдячність, яку виказали. У Києві стартував IT-хакатон – змагання із розроблення програмного забезпечення для покращення обороноздатності. Усе бачив Даніїл Снісар.
Удосконаленням системи безпеки сектора оборони України наші військові почали активно займатися після військової агресії з боку Росії. У минулому році Міноборони розширило формат співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. За досвідом НАТО започаткували в Україні оборонний хакатон. Нам потрібно дедалі більше захищатися не тільки зрозумілими військовими засобами, не тільки розробкою обладнання, а і розробкою програмного забезпечення, розробкою нових технологічних рішень для того, щоб бути сильними, для того, щоб вміти оборонятися. Більше того, для того, щоб оборонятися не тільки самостійно, а і спільно з нашими партнерами з Північно-Атлантичного альянсу. Змагання, які вдруге проводять в Україні, організовані за форматом щорічного міжнародного хакатону НАТО. Українські IT-спеціалісти добре знайомі із цим хакатоном. Адже ваші команди перемагали та вибурювали призові місця у 2017 і 2018 роках. Тому сьогоднішні змагання – це черговий крок вашої країни у покращенні оборони. Завдання учасників хакатону – розробка програмного забезпечення, яке удосконалить співпрацю та комунікації між військовими підрозділами, зокрема, систему командування, управління та зв'язку. Ми тут вирішуємо три єдину задачу, яка пов'язана з практичною реалізацією законодавства України в області удосконалення системи управління як Збройних сил України, так і сектору безпеки і оборони. Ми намагаємося більш висококласних фахівців залучити до Збройних сил, інших тут силових структур, вони тут отримують знання. Цьогоріч участь в хакатоні, окрім команд Збройних сил, беруть IT-фахівці інших силових відомств. Держслужби з надзвичайних ситуацій, Нацгвардії, Держприкордонслужби, СБУ та служби спецзв'язку. Загалом понад 60 спеціалістів. Від цього хакатону очікуємо покращити свої фахові навички, а також налагодити, так сказати, інтерконект між підрозділами. Програмне забезпечення команди, яка переможе у хакатоні, передадуть до Генштабу ЗСУ для подальшого використання. Найкращі рішення, які будуть розроблені в результаті спільної роботи, будуть розглянуті управлінням розвитку автоматизації Генерального штабу Збройних сил України з точки зору можливості їх практичного застосування. Оцінюватимуть роботи команд члени журі, у складі якого експерти НАТО. Хакатон у Києві триватиме до п'ятниці. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Москва відмовилася звільняти 24 українських військовополонених моряків, попри рішення Міжнародного трибуналу ООН із морського права на користь України. Про це заявив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Він повідомив, що бранці залишатимуться під вартою до завершення слідства та суду. Тим часом головний військовий прокурор України Анатолій Матіос опублікував поіменний список із 15 російських військових, яких українська сторона вважає причетним до захоплення кораблів і моряків. Матіос додав, що саме матеріали розслідування СБУ та військової прокуратури стали основою українського позову до Міжнародного трибуналу ООН, який цієї суботи зобов'язав РФ повернути судна та негайно відпустити військовополонених. Також він зазначив, що збитки від російської агресії у Керченській протоці становлять 260 мільйонів гривень. Завдання уряду – добросовісно сплачувати борги. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Вважає, що Україна має утримувати репутацію відповідальної країни, яка виконує свої зобов'язання. Це допоможе уникнути економічної кризи, бо навіть розмови про невиконання зобов'язань перед міжнародними партнерами не додають стабільності. Глава уряду також наголосив, що борг, що зараз витягує гроші із бюджету – це надбання минулих років. Та стратегія, яку обрав мій уряд, я як прем'єр-міністр, є абсолютно виправданою. Розумне управління боргом. І хочу вам сказати, що за цей період державний борг країни зменшився з 80% валового продукту до 59%. І стратегія полягає у тому, що ми маємо взагалі мінімізувати борг, щоб він не мав таке серйозне навантаження на державний бюджет країни. Суперечлива інформація надходить із Одеси. Там сьогодні чи то стався бунт у виправній колонії, чи то керівництво установи влаштувало каральну акцію. У будь-якому разі заворушення дійсно було. Усі подробиці в Андрія Анастасова. Ранок понеділка у виправній колонії номер 51 декілька десятків арештантів забарикадувалися у внутрішньому дворі. Все, що відбувалося, знімали на телефон. На території зайнявся один з автомобілів, полум'я перекинулося на споруди. За деякий час рятувальники загасили вогонь. Ну так відбувається, ну так мусора нас
Урабатывают, вот так они прибивают мужиков, вот так они делают в лагере, что хотят, вот так мужики страдают. У Південному управлінні з питань виконання покарань розповідають, усе сталося через плановий обшук в'язнів. Шукали заборонені предмети. Мовляв, під час його проведення засуджені виявили непокору працівникам, про те, яку саме, не кажуть. Під час проведення даних дій було постраждали 4 працівники установи, яких зараз госпіталізовано в лікарню з черепно-мозговими травмами. Стан задовільний. Серед засуджених потерпілих немає. Активісти, які зібралися біля колонії, запевняють, все було інакше. Мовляв, засудженим дають їжу, яку неможливо вживати. Це так звана баланда. І демонструють відео. Ув'язнені начебто звернули увагу керівників на умови харчування, а ті наразі намагаються представити все як бунт. Люди пішли всім лагерям в столову на прийом пищі і попросили качественної їди. Баланда – це їда, яку їсти не можна, вона на запах навіть не сприймається. У колонії, між іншим, спростовують інформацію про неякісну їжу. А ось родичі ув'язнених, з якими нам вдалося поспілкуватись, кажуть, із харчуванням просто катастрофа. Получается, кто носит передачу, тот еще кушает. А есть такие, которым вообще ничего не носят. А есть и тем, которые заносят, отбирают блатные. И получается, все голодные остаются. По обіді правоохоронці звітували, ситуацію взяли під контроль. Мовляв, підбурювачі заворушені, зальовані, з деякими в'язнями тривають перемовини. Прокоментували також інформацію про те, що під час інциденту з колонії втекли арештанти. Загиблих, потерпілих серед осіб, які знаходились в вказаній установі, немає. Також осіб, які втекли з-під варти, такої інформації теж немає. За фактом заворушень поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Дезорганізація роботи установи виконання покарань». Призначили службову перевірку і в самій колонії. А в прокуратурі нам повідомили, розглянуть скарги, які надійшли до них від в'язнів на умови утримання. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Біля адміністрації президента протестували батьки хворих дітей. Скандал спалахнув через закриття 7-ї міської дитячої лікарні на Печерську. Подробиці в матеріалі. Рятуйте дітей! Не забирати шанс на життя просять батьки тяжкохворих дітей. Біля адміністрації президента зібралися десятки родин. Матері і батьки маленьких пацієнтів проти закриття 7-ї дитячої лікарні міста Києва. Звістка про те, що цей медичний заклад збираються реформувати, шокувала. Якщо її закриють, то в ній негде буде лічитися. Маленький Кирило проходить лікування у відділенні нефрології. У дитини відмовили нирки, і мати терміново вивезла сина з Донецька. Перший раз попали в цю больницю у 2014 році. Привезла сюди дитину в тяжчому стані. У нього була остановка почок. У відділенні нефрології цієї столичної лікарні дитині поставили точний діагноз і підібрали правильне лікування. На щастя, тоді Кирила врятували. Але тепер щонайменше один раз на рік потрібно проходити планове обстеження і лікування. Жанна з сином – внутрішні переміщені особи. Що буде, коли це відділення закриють, жінка не знає. Это будет означать то, что я, например, со своим ребенком вообще сюда не смогу приехать, потому что у нас, то есть мне вообще будет некуда ехать, потому что единственный центр, где нам могли помочь, это было в Донецке. В Донецке я сейчас поехать не могу. У цьому відділенні медики опікуються важкими пацієнтами з захворюваннями нирок. Тут лежать діти з усієї України, ті, кому не змогли допомогти вдома чи в області. Звістку про закриття 7-ї міської дитячої лікарні, точніше про злиття з центром нейрохірургії, батьки хворих дітей побачили на сайті Київської міськради. Люди не знають, де далі лікуватиметься їхні діти після закриття клініки. Тому проти реорганізації і пацієнти, і лікарі. Наше відділення знаходиться на базі 7-ї дитячої лікарні. Причому воно тут знаходиться з 72-го року. Тобто це відділення було родоначальником всієї дитячої нефрологічної служби. Тут лежать дітки, найбільш важкі діти, з найбільш важкими захворюваннями нирок з усієї України. Це діти, яким не можуть надати допомогу по місцю їх проживання. І вони всі приїжджають сюди. Столичні чиновники вирішили приєднати лікарню до Київського міського центру дитячої нейрохірургії. Щоб зекономити, дитячу лікарню хочуть взагалі ліквідувати, а центр нейрохірургії визнати правонаступником майна лікарні. У департаменті охорони здоров'я кажуть, реорганізація не вплине на роботу лікарів. Однак в цьому закладі мають лікувати лише киян. Мовляв, проблема в тому, що коштом місцевого бюджету надається медична допомога мешканцям з інших регіонів. Більше 55%
за підсумками 2018 року, це іноагородні. Я хочу говорити про те, що перш за все фінансування лікарні здійснюється за рахунок видатків міста Києва. Тобто це кошти киян. Це не є нецільовим використанням бюджетних коштів. І за рахунок коштів киян, я підкреслюю, коштів киян лікуються іноагородні. Що робити людям з інших міст, чиновники не кажуть. Серед не киян, переселенці, іноагороднім вважаються і ті, хто не має реєстрації в Києві, але працює тут і справно сплачує податки. Відповіді чиновники поки що не дають. В Украине больше нигде нет такого отделения с такими сильными врачами. Если отделение закроют, то просто наши дети будут просто умирать, потому что других вариантов нет. Ольга Клюєва, Наталія Шумакова, Даніель Косаковський. Подробиці телеканал Інтер. Напередодні Дня захисту дітей парламент має включити до порядку денного соціальні законопроекти. У цьому впевнена нардеп Наталія Королевська. Вона наполягає, держава мусить повернути матерям гідні виплати при народженні дитини і зосередити увагу на пільговиках, насамперед дітях і переселенцях. Женщины украинского парламента, женщины межфракционного объединения «Женщины. Мир. Безопасность», Рада матерей Украины, Национальная платформа «Женщины за мир» вместе с парламентскими комитетами по семье, молодежи и спорту, комитетом социальной политики требуют сегодня от Погоджувальной Рады, требуют от парламента, чтобы первоочередными рассмотрели два законопроекта. Законопроект 6063-Д, который касается восстановления гарантий по защите детства и материнства всей нашей страны, и законопроект 6510, который касается деток, пострадавших от войны. Квартирний скандал у Львові. На протест вийшли учасники АТО. Що їх обурило та до чого тут працівники міськради, знає Христина Гашенко. Площа Ринок, Львівська міськрада. Біля ратуші учасники АТО розгортають намет. Палаці будуть люди, випадково, якщо буде дощ, щоб могли десь там... Тому що там, скоріше всього, що буде стояти там муніципальна варта, яка не буде дозволяти десь перечекати. І біля приміщення міськради учасників акції муніципальна дружина дійсно не пропускає. Біля входу охорона і поліція. На дверях оголошення. Туристів, наважу, сьогодні не пускають. Вхід лише для працівників мерії. В зв'язку з форс-мажорними обставинами, це що люди тут збиралися. Тому для сьогодні, якщо провокація буде, щоб туристи не постраждали. До міськради нині учасники АТО не планують заходити. Мирну акцію називають безстроковою. Жити нема де. Садовий роздає квартири направо-наліво. А АТОвці не можуть отримати. Будемо жити тут. Двокімнатні квартири новобудових отримали три працівники міськради. Заступник міського голови, а також директори департаментів економічного розвитку та фінансової політики Львівської міськради. Дані квартири виділялись членам виконкому. На це були виділені кошти з міського бюджету, орієнтовна сума порядка 4 мільйонів гривень. І всі ці квартири так само видали безкоштовно. Вони не вказували прізвищ людей, яким виділяли ці квартири. За 14 років роботи Андрія Садового отримали квартири 4 працівники міськради. Раніше житло надали начальнику управління охорони здоров'я. Це ініціатива депутатів міської ради. Тому що якщо людина працює 10 років на громаду, а яким чином ми маємо компенсовувати їй зарплатою, яка й невелика. За два роки учасникам АТО міськрада виділила 65 квартир. Більшість у спеціально збудованому будинку для учасників бойових дій та їхніх сімей. У черзі на помешкання ще 2,5 тисячі бійців. Тож мітингарі вимагають виділити земельну ділянку під будівництво. Ми розуміємо, що це дуже тяжко міській раді самі побудувати. Ми пропонували, щоб нам дали на ЖБК. Коли учасники АТО, більшість з них десь могли би самі створити свої бригади і могли би самі для себе будувати, звичайно. Це буде набагато здешевить нам житло. У міськраді готові створити житлово-будівельний кооператив, щоб квартири отримали як учасники АТО, так і вчителі та науковці міста. Однак землю під будівництво ще не визначили. Зараз я вам сказати не можу, тому що від того, яка буде земельна ділянка, буде залежати, скільки поверхів можна збудувати на даній земельній ділянці. Пізніше у прес-службі Львівської міськради повідомили, завтра в районних адміністраціях день відкритих дверей. На всі болючі питання учасників АТО обіцяють дати відповідь. Христина Шенко, Юрій Голубінко, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Вибухівку сьогодні шукали у кількох обласних центрах. Анонімні повідомлення про мінування отримали у Рівному, Харкові та Житомирі. Останнім часом подібні звістки надходять до поліції чи не щодня.
Ваш університет заміновано. Таке повідомлення отримали спецслужби Рівного близько 10 години ранку. Йдеться про один із найбільших вишів обласного центру – Рівненський державний гуманітарний університет. В анонімному листі, що надійшов на електронну адресу ректорату, не було зазначено, де саме закладено вибухівку. Тож спецслужбам довелося перевіряти всі 5 навчальних корпусів. Евакуювали понад 1000 людей. По обіді навчання відновили. Дуже багато евакуйовано людей. Затруднено рух автотранспорту і дуже багато проблем створено для інфраструктури міста. Вибухонебезпечних предметів не виявлено, вибухівки не знайдено. Навчальний процес був, можна практично сказати, повністю зірваний, от, тому що ніхто не знав, наскільки це часу. Версій немає. Я не думаю, що це наші студенти. Я думаю, що це, мабуть, скажімо так, чиясь ворожа акція за межами нашої держави. У Харкові також електронною поштою повідомили про замінування одразу 19 об'єктів. Серед них – вищі навчальні заклади, школи, житлові будинки, залізничний вокзал та аеропорт. Як повідомила харківська поліція, скрізь працювали слідчо-оперативні групи, кінологи і вибухотехніки. Правоохоронці обстежили більш як 90 тисяч квадратних метрів приміщень та прилеглу територію. Евакуювали понад 9 тисяч людей. Жодних вибухових пристроїв або небезпечних речовин не виявили. Наразі шукають тих, хто повідомив про замінування. Сніжана Сидорук, Світлана Шекера, Микола Василюк, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Прикарпатська тисмениця відома своїми виробами із хутра на порозі екологічної катастрофи. Від чого потерпають місцеві жителі, розкаже Жанна Дучак. Це все було залито. Все було залито. Прошу. Смердюча в'язка рідина, схожа на мазут. На подвір'ї Віктора Рудика немає як дихнути. Його будинок стоїть у притул до резервуарів хутрофірми. Нечистотами залило все обійстя, найбільше город. Вся таблиця Менделєєва в тих хімікатах. І свинець. Все. Тяжкий метал. Селяни розповідають, масштабні проблеми з неконтрольованими стоками почалися відтоді, як успішне державне підприємство виробництва шуб тисмениця збанкрутувало, а майно розділили приватники. Попало у одні приватні руки, оця водонасосна станція, а ці труби попали другому власнику. Вечінка ще до третього власника. І вони не можуть погодити чи поділити там це своє майно. Ці не качають, ці не латають труби, а ті вичиняють. Сотні тонн відходів, які утворюються після вичинки шкур тварин, ніхто не відкачує роками, розказують місцеві. Із переповнених резервуарів виробники їх скидають у річку, вночі таємно. А ще не витримують старі заіржавілі труби. Тоді потоки хімікатів затоплюють подвір'я людей. Аби їх хоча б відвести, цього року селяни викопали канаву. Можемо побачити, що нечистоти і зараз повільно просочуються із ґрунту і витікають в ось цю канаву. А звідси – примісіньку місцеву річку Стримба. Вичинюванням шкір на території збанкрутілої хутрофірми займаються дві компанії. Та виявилося, за документами, жодна нині не працює. Ми шукаємо фірму «Глобал» і «МВК «Юкрейн». Вони не працюють. Обидві фірми не працюють? Це одна фірма. Взагалі не працює. Шукаємо каучу фірму, здавали скоти. Каучу не роблять, ну. Переробляючи шкури в великій кількості, тому що я скажу так, що якби вони не заявляли, що вони не виробляють, я особисто сам свідки, що там вагони шкур овчини завозяться і переробляються. Ці відходи виробництва – це важка вода, отруйна вода. У тисмениці чи не найвищий в області показник захворюваності на рак, а ще доволі висока смертність. Люди підозрюють, така ситуація склалась саме через хімікати, які знищують все живе на своєму шляху. Вірба, що любить воду, що постійно веде, вона усохла. Все від хімії. Хімія з'їдає все. Шкоду екології та людям мають найближчим часом оцінити експерти. Вони вже взяли проби води та ґрунту. А міські чиновники звернулися в поліцію. Та планують на черговій сесії ухвалити рішення про повну заборону виробництва хутра, допоки підприємці не забезпечать систематичного викачування і утилізації відходів. Щоправда, як контролюватимуть, не уточнили. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У пошуках Богдана у селі Суботів на Черкащині археологи почали масштабні розкопки на території Лінської церкви. Вважається, що саме там поховали гетьмана Хмельницького. Що можуть приховувати підземелля церкви, дізнавався Станіслав Кухарчук.
Біля Іллінської церкви завжди людно. Аби побачити 400-річний храм, який зображено на 5-гривневій купюрі, пані Галина приїхала з Дніпра. Каже, тепер вражень на цілий рік вистачить. Це місце сили. Місце сили, тому і приїхали сюди. Ну і легенди ті, які розповідають місцеві жителі, що тут є ходи, тут є різні речі, таємниці. Тому це таємниця в таємниці. Та чи не найбільша таємниця Суботова, чи справді тут покоїться прах засновника церкви Богдана Хмельницького? Згідно з літописами, гетьмана поховали у родовій усипальні під Іллінською церквою. Але через 7 років маєток Хмельницьких і сам Суботів знищило польське військо. За легендою, прах гетьмана зарядили у гармату і розвіяли у степу. У документах того часу ніде в хроніках не виявлено подібних згадок про такий як вандалізм. А це ж начебто наруга зроблена була над тілом Богдана Хмельницького, незвичайної людини. Щоправда, досі не знайшли поховання гетьмана. Наймасштабніші розкопки проводив у церкві в 1970-му археолог Роман Юра. Під будівлею він знайшов кілька поховань, та до усипальні Хмельницького не дійшов якихось півметра, розповідає його колега Лариса Виногородська. Він дійшов до цього місця. Вот так. Дошел до этого места, и дальше ему запретили копать. На этом тему закрыли, что Богдан Хмельницкий его выкинули, там куда-то унесли, увезли, и никто не знает, где. Версія радянських часів панувала з півстоліття. Але минулої осені у науковців з'явився шанс знайти прах гетьмана. За допомогою сучасної техніки вони просканували підлогу Іллінської церкви та прилеглу територію і виявили цілу систему таємних підземних галерей. До однієї з них нам доводиться пробиратися кілька сот метрів чагарниками. Ось туди пройдіть, тут можна йти, тут не сипеться. А далі там можна. Співробітниця Інституту археології Лариса Виногородська отримала дозволи на проведення тут масштабних розкопок. Почали з підземних ходів і виявили на 5-метровій глибині неподалік церкви подвійну могилу. Відомо, що Хмельницький заповідав поховати його поряд із сином Тимошем. Ну, от предполагається, що це в цьому, ось тут, що поховання, 2 поховання там, вроді, з перегородкою. Можливо, це Богдан Хмельницький, Тимош. До того ж, науковці знайшли величезні пустоти у стінах самої Іллінської церкви. І там теж можуть бути несподівані знахідки. Та найзаповітніші для археологів – оригінали Переяславських угод. Вони б могли пролити світло на невідомі сторінки історії України. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Депутатам місцевої ради у Німеччині обрали 100-річну жінку. Лізель Гайзе очолить одну із фракцій у маленькому містечку. Раніше жінка працювала вчителькою, крім того, займалася плаванням. Тому під час передвиборчої кампанії обіцяла відкрити міський басейн, який не працював протягом 8 років. У партійному списку Гайзе була лише 20-ю, однак завдяки пошані містян зуміла здобути перемогу над своїми конкурентами. Рекордно висока явка, утрата рейтингів найбільшої політсили Європейської народної партії та оголошені дострокові вибори у Греції. Такі перші результати європейських виборів, які завершилися напередодні. На чиєму боці перемога, розкаже Олена Абрамович. Понад 50% такої явки на європейських виборах не було уже 25 років. У Польщі, наприклад, вона зросла майже удвічі – з 23% на минулих виборах до 42% на цих. Більшість голосів поляки віддали за партію влади – «Право та справедливість». В Італії перемогу вибрала партія євроскептиків – міністра Матео Сальвіні. Не лише Ліга отримала перше місце в Італії, але й Марін Ле Пен здобула перемогу у Франції. А в Британії першим вийшов Найджел Фарадж. Тож Італія, Франція, Англія – усе це знак того, що Європа змінюється. Зміни термінових стала вимагати лідерка ультраправої та проросійської партії Франції Марін Ле Пен. Президентові Еммануелю Макрону варто розпустити парламент, оголосила вона в одному з телеефірів. Президентові варто було б зробити певні висновки. Я пораджу йому сприйняти це голосування як своєрідний народний референдум стосовно його політики та щодо нього як особистості. Хоч партія Ле Пен і виграла, проте випередила політсилу Макрона всього на відсоток та взяла лише на 2 місця більше, ніж на минулих виборах. Французький президент не зобов'язаний відповідати на її заклики. Тим часом прем'єр Греції після поразки оголосив у своїй країні дострокові парламентські вибори.
Та євроскептики виграли не всюди. Місцями покращили результат, проте не взяли першості. Попри прогнози, ні в Нідерландах, ні в Німеччині чи Австрії. Загалом 4 такі партії у сумі матимуть в Європейському парламенті усього на кілька місць більше, ніж у 2014-му. Популісти не виграли ці вибори. Всупереч численним прогнозам саме проєвропейські політичні сили перемогли. Переможці виборів – це ті, хто хоче працювати в Європі і для неї, не ті, хто прагне знищити ЄС. Попри таку заяву, Єврокомісії варто визнати, результати найбільшої політсили Європейської народної партії значно погіршились. Вона отримає 182 місця, а мала 216. Здали позиції її союзники по коаліції – соціал-демократи. Через таку ситуацію коаліція канцлерки Німеччини Ангели Меркель проводить кризові переговори. Європейська народна партія муситиме шукати додаткових союзників. Та опції є, наприклад, зелені та ліберали, які значно покращили свій результат і сповідують проєвропейські цінності. У Києві станом справ задоволені. Беру телефон і починаю поздоровляти багатьох друзів, яким вчора дали кредит довіри виборці. Принагідно і наріжу їм завдання по підтримці України у новому складі Європарламенту. Наші друзі, безумовно, переважають. Тепер новообрані депутати мають місяць, аби сформувати політичні групи та подумати про коаліцію. У липні вони проведуть 2 сесії у Страсбурзі, а потім роз'їдуться на місячні літні канікули. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейський бюро телеканалу «Інтер». Популісти-євроскептики святкують перемогу у Великій Британії. На виборах у Європарламент найбільше голосів зібрала партія Brexit. Її створили неповних 2 місяці тому. Чи означає це, що Україні побільшало прихильників виходу із ЄС? Знає Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Ось він, головний переможець на цих виборах. Найджелу Фараджу знову вдалося згуртувати навколо себе прихильників Брекзиту. У його молодої партії навіть чіткої програми немає. Але він пропагує жорсткий розрив стосунків з Європою. І саме це хочуть чути багато втомлених від невизначеності британців. Ще ніколи у британській політиці партія, створена всього 6 тижнів тому, не показувала найкращі результати на виборах. Звісно, причина дуже очевидна. Ми проголосували за вихід з ЄС на референдумі. Ми мали вийти 29 березня, але цього не сталося. А ось правлячі консерватори показали найгірші результати сторіччя. І прихильники, і противники Брекзиту розчаровані цією партією і її урядом. Адже через 3 роки після референдуму кінця краю Брекзиту досі немає. Очевидно, що це жахливий результат для консервативної партії. І з цим важко змиритися. Але він показує нам, що люди досі зациклені на референдумі і хочуть покінчити з Брекзитом. Втім, результати виборів зовсім не означають, що в країні побільшало прихильників Брекзиту. Волевиявлення у Британії показало, поділ між євроскептиками та єврооптимістами залишається приблизно однаковим. Якщо зібрати докупи усі голоси партії, що виступають проти виходу з ЄС, вони набирають близько 35%. Це навіть трохи більше, ніж партія Брекзиту. Особливо добрі результати показали ліберальні демократи. Вони мають 2 місце по країні. А у проєвропейському космополітичному Лондоні взагалі набрали найбільше голосів. Оце ніч. Кожен голос за ліберальних демократів – це голос за припинення Брекзиту. Лондонці знову сказали своє слово. Вони хочуть залишитися в ЄС. Такий успіх ліберальних демократів пояснюється їхньою чіткою позицією. Вони вимагають 2-го референдуму із Брекзиту. Тож тепер ще більше шансів, що в країні проведуть нове опитування щодо виходу з ЄС. Щоправда, усе залежатиме від нового прем'єр-міністра. Він визначиться вже до кінця липня. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Несподіваний суперник. Серед безлічі кандидатів у президенти США з'явився ще один, крім Байдена, політик, здатний скласти конкуренцію Трампу. Хто він і чому сьогодні його ім'я в усіх новинах, знає Дмитро Анапченко.
Всі проти одного. Серед демократів, суперників американського президента, вже 24 людини заявили, братимуть участь у перегонах. Але ні американці, ні преса їхні шанси всерйоз не розглядали. Вважалося, що головний суперник Трампа, віце-президент часів Обами Джо Байден, мовляв, у фіналі перегонів саме Трамп і Байден боротимуться за крісло у Білому домі. Але сьогодні ЗМІ навипередки цитують ще одного політика. Мовляв, от я, на відміну від інших, точно знаю, як перемогти. Я спостерігав за ним десятиліттями. Розумію план його гри, всі прийоми і стратегії. Знаю, як наступити йому на болючу мозолю. Нам слід нав'язати йому бій, щоб спантеличити і перемогти. Ви можете сказати, мовляв, знову гучні слова. Втім, схоже, де Блазіо знає, про що говорить. Адже саме у Нью-Йорку, до того, як стати політиком, Дональд Трамп вів свій бізнес. Саме у Нью-Йорку і досі живуть не тільки друзі і спонсори, але й давні вороги президента, які зараз робитимуть все можливе, щоб не дати йому переобратися, а отже і допомагатимуть де Блазіо і фінансово, і інформацією зі штабу президента-республіканця. Про феномен де Блазіо заговорили у 2013-му, коли демократ, несподівано для багатьох, переміг на виборах мера найбільшого мегаполіса Америки. До цього 20 років там панували республіканці, і вважалося, що так буде і далі. Мовляв, їх великий бізнес підтримує. У 2017-му мер впевнено переобрався на другий термін. Білл де Блазіо – найгірший мер в історії Нью-Йорка. Він довго не протримається. Дональд Трамп, звісно ж, не витримав, написавши про де Блазіо злий твіт. І до того ж, що буває рідко, просто з борту президентського літака навіть відео записав. Не можу повірити, що найгірший мер в історії Нью-Йорка і жодних питань найгірший мер у США зараз у президенти балотується. Цього ніколи не станеться. Я знаюсь на прогнозах щодо таких речей. Узагалі дуже здивуюся, якщо він хоч трохи у перегонах протримається. Але, як випливає з розмов серед впливових демократів, саме на де Блазіо, якого підтримують звичайні люди, багато хто збирається зробити ставку. Він може стати єдиним кандидатом, якщо раптом за час кампанії у колишнього віцепрезидента справи підуть не так, або в пресі спливуть скандали, які істотно вдарять по рейтингу Байдена. Втім, останні соцопитування показали, що 2/3 жителів Нью-Йорка проти висунення де Блазіо. Але політик сказав, соціологам не вірить. Якби я довіряв соцопитуванням і зважав на них під час всіх своїх виборів, то, можливо, взагалі б з дому не виходив. Так завжди буває. Ти у фіналі отримуєш зовсім не те, про що говорили спочатку. Чи це справді так, стане відомо тільки в липні наступного року, коли демократи з майже 30 охочих остаточно оберуть противника для Трампа. Але, судячи з нервової першої реакції самого президента, де Блазіо справді знає про нього занадто багато і може це використати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Що відкрило море після урагану у Британії, від якої аномалії потерпають японці та який спортивний кубок довірили вручити Трампу. Про це та інше у нашому огляді. В Уельсі після потужного урагану Ханна море відійшло від берега та оголило затонулий ліс. Він був похований під водою і піском понад 4,5 тисяч років. Скам'янілу деревину можна побачити між селищами Борта і Ніслас у графстві Кере-Дігіон. За легендами, ці землі колись були родючими, та саме тут розташувалися селища. У Японії зафіксували температурний рекорд. На північному острові Хоккайдо небачена для кінця травня спека. Подекуди стовпчики термометрів сягнули 39,5 градусів. Спекотно і в інших районах. У Токіо понад 32, а в сусідній префектурі Сайтама – до 36. Синоптики кажуть, жарінь спричинили теплі вітри та дуже яскраве сонячне світло, якому не заважали хмари. В Ізраїлі обурені словами уповноваженого німецького уряду з боротьби з антисемітизмом Фелікса Кляйна. Адже, за його словами, останнім часом в Україні слабшають стримувальні механізми в суспільстві і зростає жорстокість щодо тих, хто сповідує юдаїзм. Президент Ізраїлю Реуен Рівлін цю рекомендацію назвав капітуляцією перед антисемітизмом і визнанням того факту, що євреї знову не можуть почуватися в безпеці на німецькій землі. Дональд Трамп у Японії відвідав чемпіонат із сумо і став першим американським президентом, який побачив змагання йокодзуна на батьківщині цього виду спорту. Як почесному гостеві, Трампу навіть довірили вручити переможцеві кубок. Нині лідер Сполучених Штатів разом із дружиною перебуває у Токіо з 4-денним державним візитом. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора та легкого тижня. Побачимо завтра.